Софійці 2 роки. Вона життєрадісна та усміхнена дівчинка. Понад усе любить танцювати. Можливість стояти на 2 ніжках – мріє маленької Софійки. Дівчинка народилася з недорозвитком стегна та малогомілкової гемімелії – відсутністю малогомілкової кістки – лівої ніжки. Як розповідає мама дівчинки, дефект був помітний одразу, адже ліва ніжка була коротшою – на 10 сантиметрів. Діагноз Софійки був очевидний одразу після народження. Було видно, що нога коротша, тому що бедро було дуже суттєво коротше. Порівняно, якщо це брати маленька дитина, яка має зріст 51 сантиметр, коли вона народилася, різниця вже тоді складала 5 сантиметрів, це так, скажімо, без рентгенів, а так, якщо поміряти просто ногу. Якщо вже заміряти конкретно рентгени кістки, це вже ми зробили вперше, нам так зробили. Це якісно тільки вже в інституті Пейлі. І одразу було очевидно про те, що нога коротша, тому що це неозброєним поглядом видно. З народження Софійки батьки розпочали нескінченний похід по різних лікарях, пошук інформації, встановлення точного діагнозу. В ході росту дівчинки ніжка продовжувала вкорочуватися. Подарувати шанс на здорове та повноцінне життя та провести таке оперативне втручання з подовження ніжки дівчинці готові зробити лікарі в Польщі. Ми почали ходити по різних лікарях, ми робили рентгени, встановити діагноз. Повноцінно нам вдалося тоді, коли Софії було 1 рік і 3 місяці, в Варшаві у лікаря Пейлі. Нам з самого початку ніхто з лікарів навіть не озвучував те, що нога буде вкорочуватися далі. Тобто ми думали, що так, є вкорочення, ми розуміли, що потрібно буде подовжувати, ми знали про те, що суглоби не сформовані до кінця, де мова про те, що у неї в гомілці замість 2 кісток є тільки 1 кістка, великогомілкована кістка є, малогомілкової кістки нема. А через що стопа прикріплена неправильно. Лікування буде розпочати, як тільки Софії виповниться 2 роки та після оплати першої операції. Відбуватиметься реконструкція кульшового суглобу, стопи за потреби колінного суглобу. Загальна сума першого етапу, який складається з 3 операцій та реабілітація, складає $208 000. Вартість всього етапу лікування, а перший етап лікування складається з цієї підготовчої операції, а також з 2 інших операцій. Друга операція буде полягати в тому, що буде накладатися апарат зовнішньої фіксації для того, щоб ми змогли подовжити ногу на 10 сантиметрів. І третя операція – це операція по зняттю цього апарату. Тобто в цьому апараті Софія буде знаходитися певний час, тривалий час, це 7-9 місяців орієнтовно, тому що це тривалий час подовження кісток і тривалий час реабілітації і загоєння. Така сума є непідйомною для сім'ї Янковських, тому вони оголосили збір. Родині вже вдалося зібрати близько $60 000, проте цього недостатньо для початку підготовки до операції. Тому ми звернулися про допомогу. Операцію почнуть тоді, коли буде хоча б частина грошей, щоб могли ми передати лікарні. Наразі вже є $54 000, але цього занадто мало, щоб розпочати хоча б перші етапи операції. Оперативне втручання потрібно провести у найкоротші терміни, адже час на вагу золота. Софійка очікує на допомогу, адже дуже хоче бути здоровою. Можемо, вона в нас дуже жвава, рухлива. Тобто вона от в нас таке, знаєте, таке мультисонечко, яке в нас десь є. І ми дуже взагалі раді, що в нашій сім'ї з'явилося таке чудо, як Софійка. Але хочемо попросити про допомогу, бо знаємо, що самі ми не впораємось. Кошти потрібно зібрати терміново, адже вже у квітні Софійці виповниться 2. Батьки просять усіх небайдужих долучитися та подарувати їх донечці шанс на повноцінне та здорове життя. Реквізити, за якими ви можете переказати кошти, та контакти батьків ви бачите на екрані. Давайте разом здійснимо мрію маленької Софійки, аби вона впевнено йшла на зустріч життю.